Усунутий від влади Карлес Пучдемон поїхав до Брюсселя. Про це повідомив бельгійський адвокат очільника Каталонії Поль Беккеерт. За його словами, зараз стоїть питання політичного притулку Пучдемона у Бельгії. Колишній каталонський лідер найняв Беккеерта для юридичного захисту. За інформацією місцевих ЗМІ, раніше адвокат працював на боці баскської сепаратистської організації ETA. Прокуратура Іспанії погрожує висунути проти Пучдемона і його колег звинувачення в організації заколоту через референдум про незалежність Каталонії.